Поблизу на декілька кілометрів не знаходиться не те, що військових частин або інших стратегічних об'єктів. Тут приватна забудова, мирні жителі. І те, що відбувалося вчора, лише свідчення тому, що окупанти, коли говорять, що не будуть нападати на мирних жителів, брешуть як собаки. Я сама сусідка ваша, я живу рядом. Через два квартала піднялась посмотреть. Можете розказати, як воно було, де ви знаходились? Дело в тому, що я вийшла із дому і буквально через 5 хвилин снаряд попав. Тобто, ушла із дому чисто тому, що забула очки, там, де на обіді була. Так би ще була б вдома. Він прямо в дом? Ні, він попав во двор. Тобто, нічого не розрушено, тільки во дворі. Взагалі, де пересиджуєте тривогу, коли... В підвалі. В підвалі? У друзей, так. Да. Ну, держитесь, держимося вместе. Станом на 11 ранку 6 березня ГУДС СНС України у Миколаївській області отримало 77 заявок з виявлення вибухонебезпечних предметів. Зараз, власне, відбувається відпрацювання цих заявок. Піротехніки працюють над тим, аби знешкодити та вивести з приватного сектору, з житлового масиву ці знахідки. Попередньо відомо, що йдеться про реактивну систему залпового вогню. Скоріше за все, це оболонка снаряду, що летів у приватний сектор, у мирних жителів Миколаєва.